Шановні, дорогі мої івано-франківці, я одразу, знаєте, з чого хочу почати? Ну як ви от дожили до такого, щоб Спартак, за який я вболівав не так, як за Динамо Київ, не так, як за свою рідну команду Луганську Зорю, я футбольну школу в Луганську закінчував в Зорі, але вболівав за той Спартак, який грав у першій лізі радянського футболу, Дерів, Чопей, Кропей, і так далі, можу перелічувати цих, от це просто перші, що спали на думку, ну, класні футболісти, які у вас були, які потім були, Юрченки там і так далі, Турянські, Ватаманчуки, це ж все було і приємно і вам, і нам, і всім. Ну, це так, маленький закид, спробуйте зробити так, щоб у вас команда відродилася, щоб вона грала не в першій лізі українського футболу, а в вищій лізі, там, де вона і повинна бути, оскільки ваша родюча футбольна земля, вона заслуговує на те, щоб у вас були зіркові футболісти. Це перше. Друге, що стосується ваших занять футболом, навіть це не заняття, це захоплення, це от ваша спільнота, ви відпочиваєте в такий спосіб, ви відволікаєтесь від того, що, можливо, і не відволікалися. Горілочка, тютюнчик, може щось інше таке, ще гірше. Я кажу так от при меншому тоні, але це неприпустимі речі. Краще футболом захворіти і з ним і померти там років, я не знаю, у 100 чи комусь скільки Бог там відпише років. Ну, а якщо так серйозно, то знаєте, хочу вам сказати, під егідою Християнської футбольної ліги, чи без такого даху, але от заняття футболом, я думаю, це не тільки крок до здорового способу життя, а це і крок до того, щоб усвідомлювати себе як людину, яка мислить, ну, на цій землі. Знову ж таки, тому що у здоровому тілі здоровий дух. Хтось колись у радянські часи це вигадав, але скільки в цьому сенсу, думаю, що тут сперечатися ніхто не буде. Так що всього вам найкращого, грайте у футбол і до зустрічі. Будь-де, до зустрічі на футбольній хвилі. До побачення.